середа, 16 червня, 18:15, саме тепер в українській столиці. Ми вже знаємо, що на передовій кількість та інтенсивність ворожих обстрілів знову крокує висхідною. На старовинній вілі біля берега Женевського озера просто тепер про світоустрій вірбально комбінують Джо Байден із кремлівським Путіним. Та навколо після пандемічне майбутнє. У Нью-Йорку салют, Словенія заявляє про перемогу над коронавірусом, а в Україні уряд продовжує адаптивний карантин. І це не все, про що варто дізнатися саме сьогодні. Лило ніби з відра, трощило дерева та рвало електричні дроти. Негода у червні не стомлюється випробовувати українців на міць. Найважче було жителям Дніпра та Миколаєва. Дистанційна оборона та безпілотні нищівні контрудари. Вага понад 7,5 тонн. Корисне навантаження близько 1 тонни, яке дозволяє нести як ракети класу повітря, так і повітря-земля, а також керовані авіаційні бомби. Безпілотна бойова авіація українського штибу вражає своєю потужністю. Та чи матиме військо такі розробки? Про перспективи України приєднатися до Північно-Атлантичного військово-політичного блоку цього тижня говорили в Європі. І точно саме це обговорюють просто тепер Байден. Німеччина і Франція дослухалися до аргументів Путіна і зробили все, щоб ми не отримали план дій щодо членства. У 2008-му тоді Москва вперше підставила нам підніжку. Чи переконали понад 7 років російської військової агресії членів НАТО нарешті зробити Україну повноправним партнером? На 30-річчя це поки що занадто оптимістично, але ми будемо робити все для того, щоб в 22-му році все ж таки партнери виконали свою обіцянку і надали ПДЧ Україні. Добрий вечір. Це спецкорми, тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Наслідки негоди просто тепер ліквідовують на півдні та сході країни. Миколаїв напередодні затопило так, що машини там просто попливли по дверцятому воді. Позаливало й будинки, водночас у Дніпрі разом зі зливою налетів ще й буревій. Стихія валила дерева, паркани, рекламні конструкції. У приватному секторі, каже Ольга Павловська, затопило близько сотні будинків. Потужна злива накрила Дніпро. Зі схилів неслися потоки води та мулу. Із такою кількістю опадів зливова система впоратися не могла. По двері, дивися. Дороги миттєво позаливало, на деяких вулицях зупинився рух, бо машини не могли подолати таку глибину. Реально, ще поки їдемо, але ми на грані вскриття. Деякі маршрути трамваїв довелося зупиняти через надто високий рівень води. У мерії заявляють, випала тримісячна норма опадів. Потоки води змили паркан ліцею в середмісті, підпірна стінка стадіону завалилася на тротуар. Пішоходам, що пробігали під зливою повз, пощастило, що цегла разом із металевим парканом не обвалилася просто на них. Минулося без потерпілих. Вбереглися й учні, вони вже на канікулах. А як воно відбудується, ну це не миттєва справа, звичайно. Але життю дітей воно не загрожує, тому що дітей зараз немає, оце вони прийшли сюди і підуть. Життю тих, хто переходить, не загрожує, перегорожено все. Сильний вітер гнув рекламні щити та валив дерева. Лише по Дніпру рятувальники розрізали та прибрали 15 дерев, що впали на шляхи та авто. По області ще більше десятка. На деяких вулицях в Дніпрі позмивало асфальт. В середмісті утворилися провалля. Частково там перекрито рух, поки тривають ремонтні роботи. Сьогодні говорити о якійсь серйозній опасності поки я не бачу. В будь-якому випадку, на будь-який провал ми стараємося оперативно відреагувати. Це може бути і наслідки підтікання старих сітей, зношених сітей, які були, або сіті, які вже не експлуатуються. Майже скрізь вода вже пішла. Не пощастило жителям низинних районів. За даними рятувальників, щонайменше 70 обійсть у приватному секторі затоплено. Там відкачують воду. За даними рятувальників, за добу по області вони отримали 3000 дзвінків про наслідки потужної грози. Неподалік села Олефирівка у багнюці застрягли автобус, 4 вантажівки та 3 легковики. Їх витягли з пастки. Знеструмлено понад 30 населених пунктів. Це приблизно 13 тисяч абонентів.
Негода наробила лиха і в Миколаєві. Всю ніч лив дощ. Від поривів вітру падали гілки та дерева. Вони пошкодили автомобілі і електродроти трамвайної лінії. Залило під'їзд в одному з житлових будинків з дірявим дахом. Вулиці перетворилися на ріки, в яких тонули автівки. Комунальники кажуть, розчищати ливнівки від сміття доводилося просто у воді під час дощу. Форс-мажор буває, коли випаде осадків, понад декілька норм зараз. Найстрашніше – це сміття, які залишають після себе кругом жителі міста, і це з водою змивається в рівньовки. Власники затоплених і побитих гілками машин збираються до суду. Ось на це авто впало аварійне дерево. Я в будь-якому випадку буду йти до кінця, і там уже суд поставить точку, хто там прав, хто не прав. В общем-то, в основному тут удар прийшовся, він прямо от сюди ляг, на крило. Зараз велика вода зійшла, залишивши невеликі калюжі. Ольга Павловська, Олена Ваніна, спецкор 2+2. Хто кого у Женеві? Просто зараз тривають перемови американського президента Джо Байдена із російським Путіним. Як глави держав? Вони зустрічаються вперше, хоча знайомі, направду, давно, але дружбою те знайомство точно не назвеш. Зустріч проходить за безпрецедентних заходів безпеки. Чи потисли президенти руки один одному? Про що говорять і чого слід чекати від цих перемов, розповість Наталя Фібрік. Ось тут на віллі Лагранж триває зустріч президентів Росії та Сполучених Штатів. Літак російського президента приземляється у Женеві за якихось 15-20 хвилин до зустрічі. На найдорожчому представницькому автомобілі російського виробництва «Аурус» Путін одразу вирушає до вілли і прибуває сюди першим. Джо Байден, хоч до Женеви прибув напередодні, приїздить через 12 хвилин після Путіна. Так американський лідер уникає ситуації, коли російського співрозмовника треба чекати. А Путін, як відомо, любить спізнюватися. Гостей зустрічає президент нейтральної Швейцарії і вітає їх у Женеві, як він каже, місті миру. Ми щасливі, що згідно нашої традиції ми можемо підтримати загальний діалог та порозуміння. Я бажаю вам продуктивної розмови в інтересах обох держав і світу. Рукостискання американського та російського президентів не бачили від зустрічі Путіна з Дональдом Трампом в 2018 році в Фінляндії. Перший раунд переговорів у вузькому колі до президентів тільки приєднуються глави зовнішньополітичних відомств і перекладачі. Пізніше формат розмови буде ширшим, а по завершенню – дві прес-конференції. Спочатку Путіна, а потім Байдена. Окремо один від одного. Попередньо на переговори виділили до 5 годин, це включно із однією перервою. Спільного ланчу президенти не планують. Однак із російської сторони сигналізували, розмова може затягтися. Надто багато складних тем і конфліктів накопичилося між двома державами із протилежними ідеологіями. Із Женеви Наталія Фібріх та Іван Павлович, спецкор 2+2. Зустріч то таки Путіна, американського президента Джо Байдена в Женеві змусила згадати про іншу зустріч, іншого американського президента Рональда Рейгана з останнім керманичем Радянського Союзу Михайлом Горбачовим. Вона теж відбулася в одному з женевських маєтків і стала початком кінця тоді холодної війни. Відтоді спливло 36 років. Відносини з Росією усі одностайно називають найгіршими з тих часів. Як спілкувалися між собою протягом цього часу Вашингтон та Москва, згадає Яна Слісарчук. Женева, 1985-й. З вікна історичної вілли президент Рейган посміхається журналістам. Він чекає на останнього керманича Радянського Союзу Михайла Горбачова. В духі відкровенності, по-діловому, я думаю, з чувством відповідальності. Після цієї зустрічі Горбачов назве Рейгана консерватором і динозавром. Американський президент скаже про радянського генсека – твердолобий більшовик. Але, незважаючи на це, особистий контакт встановлено. Рейган і Горбачов підписують спільну заяву, яка називає ядерну війну неприпустимою. Це початок кінця холодної війни. Щойно обраний президентом Росії, яка ще входить в Радянський Союз, у 1991 році Борис Єльцин одразу їде до Сполучених Штатів. Там разом з Бушем-старшим оприлюднює декларацію «Формальний кінець холодної війни». Сполучені Штати і Росія більше не розглядають одне одного як супротивників. З наступником Буша-старшого Білом Клінтоном Єльцин зустрічався 18 разів. Так от не перший раз я вам говорю, що ви провалились. Well, now for the first time I can tell you that you're a disaster. Ви
Я сподіваюсь, ви правильно все зрозуміли. Від самого початку вони називають одне одного друг Біл та друг Борис. Обговорюють скорочення ядерних арсеналів, сперечаються про те, чи треба брати в НАТО країни колишнього соцтабору. Спільних угод між Росією та Штатами підписано за Єльцина більше 100. Але потім, на зміну Єльцину, в 2000 році приходить непомітна, непередбачувана західними аналітиками людина – колишній КДБшник Путін. Я дивився йому в очі. У нас була дуже хороша розмова. Я відчув його душу. Дійсність очікування превзошла. Відтоді в Сполучених Штатах президенти продовжують змінюватися, а в Росії більше ні. Дмитро Медведєв обіймає посаду президента номінально. Цілковита влада на ці 4 роки зосереджена в руках Путіна-прем'єра. Стосунки Росії та Сполучених Штатів знову псуються. Уперше Джо Байден зустрічається з Путіним ще віце-президентом за часів Обами. В наших інтересах і в інтересах Росії зробити наші стосунки тіснішими. Щодо Сирії, у нас різні погляди на проблему, але ми згодні, що насильство треба припинити, не допустити застосування хімічної зброї. Не мине й року від цієї розмови, як Росія анексує Крим, вторгнеться на Донбас, дістане за це санкції, введе контрсанкції, відгородиться від цивілізованого світу. Наступна зустріч у Путіна вже з найконтроверсійнішим президентом новітньої американської історії Трампом проходить у фінському Гельсінкі. Путін з Трампом говорять віч-навіч. Досі ніхто не знає, про що. Після цього Трамп, спираючись на слова колишнього шпигуна Путіна, в прямому ефірі заперечує матеріали американської розвідки про втручання Росії у президентські вибори в Сполучених Штатах. Цього американська розвідка не пробачить 45-му президентові ніколи. Президент Путін дуже достовірно і обґрунтовано все заперечив. Якби були докази, їх би вже всім показали. Присутня на прес-конференції досвідчена експертка по пострадянському простору Фіона Гіл потім розкаже, вона навіть думала симулювати серцевий напад, аби перервати цю катастрофу. Урок засвоєний. Радники вмовляють Байдена відмовитися від спільної прес-конференції, бо всі розуміють, на неї будуть дивитися, як на двобій, і, звісно ж, провокувати. З обох боків стосунки Заходу і Росії зараз називають найгіршими з часів Холодної війни. І ось знову в Женеві на іншій історичній віллі вже 46-й американський президент намагається порозумітися з людиною, яку раніше називав в ефірі убивцею. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2. Один водій загинув, інший учасник ДТП у лікарні. Біля села Первомайське на Харківщині лобом у лоб зіткнулися 2 вантажівки. Попередньо поліцейські припускають, що водій «Газелі» під час обгону виїхав на зустрічну смугу і врізався у бензовоз. Той від удару вилетів у кювет, а фургон посеред дороги завалився на бік. Цистерна КАМАЗу не пошкодилася, от бак у момент удару таки пробило. Рятувальникам довелося змивати з траси паливо, яке розлилося довкола. 58-річного водія бензовоза з численними травмами забрали до місцевої лікарні. 41-річний кермувальник «Газелі» загинув на місці. Аби дістати його тіло з машини, надзвичайники різали понівечений метал за допомогою спецобладнання. Бетонний паркан у Луцьку не встояв і розтрощився під тиском тролейбуса, що його скеровувала п'янюча водійка. ДТП сталося на кінцевій зупинці. Жінка висадила пасажирів і поїхала по нових. Але за кілька метрів до зупинки не упоралася з кермуванням і в'їхала в бетонну огорожу, а потім втекла на розбитому тролейбусі у гараж. Копів на місце аварії викликали самовиці. Туди ж згодом повернулася і сама 41-річна водійка. Те, що вона на підпитку, було очевидно, кажуть місцеві, у лікарні, де проводили огляд, з'ясувалося, що вміст алкоголю у крові водійки у 5 перевищує допустимий рівень. 20-хвилинним салютом у Нью-Йорку відзначили скасування карантинних обмежень. У місті принаймні одну дозу вакцини отримали 70% людей, тож мер міста заявив, настав час повертатись до нормального життя.
подивитися на ось таке яскраве дійство, яке влада наперед спеціально не анонсувала, за лічені хвилини на вулицях зібралися тисячі людей. Віднині на території Великого Яблука геть не обов'язково дотримуватись дистанції та носити захисні маски. Щоправда, все це стосується винятково вакцинованих громадян. А торговельні, розважальні та адміністративні заклади таки можуть на власний розсуд вимагати від відвідувачів дотримуватись карантинних обмежень. Дистанційна оборона – це коли людина скеровує військову техніку і знищує агресора за допомогою сучасних технологій без власної присутності на передовій. Саме на таку і чим далі швидше перетворюється військова реальність. Найбільше це стосується БПЛА – безпілотних літальних апаратів. Розвідувальні дрони для українських військових вже звична річ, а от ударних безпілотників у нашому війську поки що дуже мало. Але українські конструктори вже вигадали і побудували таку от інноваційну техніку. На виставці «Зброя та безпека» показали і нові розвідувальні дрони, і навіть перший український безпілотний ударний гелікоптер. Вести саму лише повітряну розвідку в умовах сучасної війни вже недостатньо. Вміти воювати у небі і знищувати ворожі цілі – ось головне завдання ударних безпілотників. В Україні поки що проходить випробування лише один такий. Зараз ви бачите «Сокіл-300» і є ціла низка перспективних розробок, над якими ми зараз активно працюємо. Дальність польоту «Сокола» до 1000 кілометрів, а свої керовані ракети він може влучно запускати на вдесятеро більшу відстань. Подивитися і розпитати про це далекобійне дітище до керівника конструкторського бюро «Луч» прийшов його давній друг, президент «Мотор Січі». Після сухих технічних цифр конструктор запевнив – український «Сокіл» переможе усіх. Він не управляємою бомбою буде використовуватися. Ракета. Бомба – це під собою, як во время Второї мирової війни. А цей безпілотник більше нагадує американську авіацію. Це нова вітчизняна розробка. Ейс-1 теж ударний і може летіти майже із надзвуковою швидкістю 1000 кілометрів за годину. Керувати ним буде штучний інтелект, кажуть розробники. Ба більше, він опорається із одночасним керуванням цілою зграєю таких інноваційних дронів. Кожен апарат здатен нести на собі велику ударну міць. Вага понад 7,5 тонн, але що особливо, корисне навантаження близько 1 тонни, яке дозволяє нести як ракети класу повітря, так і повітря-земля, а також керовані авіаційні бомби. Ми націлені більше на керовану зброю, це ракети класу Р-60 для ураження повітряних цілей, в першу чергу розвідувальних безпілотників супротивника. А це перший, поки що єдиний український ударний гелікоптер РЗ-500. Ми пішли зовсім іншим шляхом. Якщо зараз спочатку роблять літальні апарати, потім думають, що на нього повісити, да, там, то у нас спочатку ми досить довго займалися розробкою систем озброєння для пілотованих вертольотів, для Мі-8, Мі-24. Він має лазерне наведення та обладнаний тепловізором. Його вага – 200 кілограмів, ще 300 – корисний бойовий вантаж. Розробники переконують, такий безпілотний гелікоптер може на рівних воювати з традиційними пілотованими апаратами. Але вартує РЗ-500 у рази дешевше за Мі-8 чи Мі-24. Звичайно, він стріляє на ту ж дальність 7,5 кілометрів, ту ж саму ракету, яку там зараз ми випробовуємо на пілотованому. Крім того, цей ударний безпілотник має надзахищену систему зв'язку та навігації. І навіть якщо ворог увімкне найпотужніші глушилки, він все одно завдасть удару і самостійно повернеться додому. Усі ці представлені ударники найближчим часом продовжать випробування, щоб в недалекому майбутньому стати на озброєння. І бажано українського війська. Віталій Фанасієнко, Андрій Хлус, Спецкор 2+2. Життя на землі після пандемії, яким воно буде та чи є вона реальна перспектива для України стати нарешті повноправним членом НАТО? Усі відповіді пролунають далі у спецкорі. Залишайтеся з нами. У 2008-му на шляху до НАТО Москва вперше поставила нам підміжку. Німеччина і Франція дослухалися до аргументів Путіна і зробили все, щоб ми не отримали план дій щодо членства. Чи існують вони тепер реальні, окреслені конкретними термінами, північно-атлантичні перспективи у сучасної України? Кількість
інфікованих поступово зменшується, тих, хто вакцинувався, потроху зростає, кордони повільно, але відчиняються. В якийсь період може оказатися, що не вистачає смартфонів, телевізорів, автомобілів, недвіжимості. Що нам готує постпандемічна реальність? Як існуватимуть після перемоги над ковідом світ та Україна? Аванс чи компенсація за «Північний потік-2»? У понеділок на саміті НАТО в Брюсселі вперше за декілька років країни-члени Альянсу говорили про перспективи України приєднатися до Північно-Атлантичного військово-політичного клубу. Провладні політики в Україні підсумки саміту називають перемогою. Більшість віддалених від банкових аналітиків наголошують, що домашню роботу ми провалили. Тож, чи є у нас реальні, окреслені термінами, перспективи стати повноправними членами НАТО? Усі обставини уважно проаналізувала Маргарита Потапова. Російська агресія – топ-тема на саміті НАТО, який днями відбувся в Брюсселі. Україну туди не запрошували, натомість у підсумковому комюніке вперше за останні чимало років згадали. Наголосивши, Україна зможе потрапити до Північно-Атлантичного клубу лише через план дій щодо членства в НАТО. Ми вдячні членам НАТО за таке цілком логічне рішення, яке повністю підтвердило рішення Бухарестського саміту НАТО 2008 року. Те, що про Україну, бодай, згадали в Альянсі, і це вперше за декілька років, уже перемога, вважає слуга народу Євген Чернєв. 14-го, 16-го, 18-го року саміти взагалі не містили згадки про ПДЧ щодо України. Рішення було прийнято ще 2008 року щодо надання ПДЧ, але воно було, спустили його до рівня міністрів закордонних справ. Тоді, 13 років тому, в Бухаресті лідерів Франції і Німеччини Путін переконав, що Україна не варта того, аби обмінювати її на примарну безпеку з боку путінської ядерної країни, згадує нардеп Сергій Рахманін. Зробили все, щоб ми не отримали план дій щодо членства. А якщо в НАТО зразка 2008 року ще думала, що вона буде існувати в такому своєрідному геополітичному паритеті з Росією, зараз таких ілюзій вже нема. До того ж, реформи для членства країни в НАТО ми вперто не хотіли запроваджувати. Цим фактично підіграли Путіну. Зараз, аби отримати ПДЧ, нинішній український уряд зобов'язався навести лад у декількох сферах. Зокрема, ухвалити законопроекти щодо розвідки, оборонних закупівель, закон про держтаємницю та закон про реформу СБУ, до якого після першого читання внесли близько 3000 правок. Половина з вище перерахованого ще на стадії виконання. Світова практика говорить про те, що, допустимо, програми модернізації і програми закупівлі озброєння повинні бути державні. І відповідати за них повинен уряд. А президент, як Верховний Головнокомандувач, повинен тримати це на контролі. Те, що Україна не має єдиної стратегії стосунків з Альянсом, точно не додає плюсів. Опікуватись цим питанням та вимагати дорожню карту мав би посол України при НАТО. Натомість ця посада і досі вакантна. Провладна більшість запевняє, кандидатів усе ще шукають. Однак жодного прізвища не називають. З нашого боку кандидатура погоджена президентом. І зараз ця кандидатура проходить всі необхідні заходи безпеки, перевірки безпеки з боку НАТО. Це фаховий дипломат. Втім, переважна більшість експертів переконана, якщо Україна виконає умови і впровадить необхідні реформи цього року, то вже наступного зможе претендувати на отримання ПДЧ. І тим ми лише зміцнимо себе як незалежну державу. На 30-річчя це поки що занадто оптимістично, але ми будемо робити все для того, щоб в 22-му році все ж таки партнери виконали свою обіцянку і надали ПДЧ Україні. Якщо ми продемонструємо нашим партнерам, які дали нам аванс, що ми готові рухатись не тільки на словах, не тільки в картинці, не тільки в телевізорі, а в конкретних речах, це означатиме з високим ступенем ймовірності, що в 2022 році нам можуть запропонувати план дій щодо членства. Маргарита Потапова, Олексій Осавчук, Спецкор 2+2. І перше випробування для нового уряду – Ізраїлю. Він завдав ударів по сектору Гази після того, як звідти запустили запальні повітряні кулі. Ізраїльські військові кажуть, їхніми цілями були об'єкти, які використовують бойовики Хамас для планування своїх атак. Напередодні ізраїльським військовим довелося гасити з десяток пожеж. Загорілося після того, як з палестинського боку запустили повітряні кулі з запальними елементами. У такий спосіб палестинці висловили свій протест проти маршу єврейських націоналістів в Єрусалимі. Деякі з учасників там вигукували відверто антиарабські гасла.
Нове протистояння між Ізраїлем і сектором Гази, які лише минулого місяця домовилися про перемир'я після загострення конфлікту у травні, стало і першим випробуванням для нещодавно сформованого уряду і першого за 12 років нового прем'єра Нафталі Беннета. Тим часом Кріштіану Роналду одним жестом обвалив акції компанії Coca-Cola. Під час прес-конференції перед вчорашнім матчем Євро-2020 між збірними Португалії та Угорщини нападник португальської збірної демонстративно відсунув від себе пляшку з Coca-Cola, яка виступає одним зі спонсорів чемпіонату, натомість лишив на столі пляшку з водою і на камери промовив «Пийте воду». Вже за півгодини після цього акції Coca-Cola полетіли у безодню. Капіталізація компанії зменшилася аж на 4 мільярди доларів. Скажені перегони. У Словаччині між собою змагалися гоночний болід та літак, який летів до гори дригом. Ще до того заїзду переможець гран-прі Формули-1 Девід Култхарт на швидкісному боліді проїхався Карловим мостом у Чехії і вирушив потім до Словаччини у Братиславу, а вже звідти на протистояння. Змагання відбувалося на литовищі у Попарді. На злітній смузі автогонщик розігнався до максимуму. Водночас пілот пролетів відстань до гори дригом лише за кілька метрів над кокпітом формулічного боліда. Повітряним судном керував льотчик Мартін Шонка. Під час заїзду літак з болідом рухалися майже синхронно. Рекордне зростання планетарної економіки вже цьогоріч прогнозує Світовий банк. Майже на 6%. За останні 80 років це найстрімкіший показник відновлення після кризи. Експерти очікують, що ВВП України цьогоріч теж зросте майже на 4%. Як пандемія змінила світ та що найближче посткоронавірусне майбутнє нам готує, з'ясовував усе Рамілі Нікеєв. За час карантину найбільш постраждали ті галузі, де передбачений особистий контакт між людьми. Це насамперед сфера послуг, кажуть експерти. Найбільше втратили ті, хто заробляє на туризмі та займається ресторанним бізнесом. Ресторани, будь-які розваги, підприємства, фірми, які організовують події, тобто вони фактично стояли, нічого не відбувалось. Люди просто боялися якогось контакту. В цьому році відновлюється активність і просто повернення до цієї діяльності вам дає бурхливий економіки. Втім, економісти кажуть, через пандемію Україна постраждала не так сильно, як інші країни світу. Бо, незважаючи на всі заборони, в нас жорстких карантинних вимог, відверто кажучи, не дуже й дотримувались. То в Україні, наприклад, споживання воно продовжувало рости. Тобто у нас економіка скрутилася на всього на 4%, і ми, напевно, одна з найменш постраждалих економік світу. Тому і відновлення у нас буде не настільки вражаюче. Беззаперечним плюсом для нашої країни стала й велика кількість заробітчан та айтішників. Вони, попри зачинені кордони, надсилали гроші, валюту в Україну. Ба більше, нині зросли ціни на ті товари, які Україна продає за кордон. Передовсім, це продукція металургійної галузі та аграрної, зернові культури. Все це разом і має забезпечити річне зростання української економіки на рівні 4%. Ну, давайте дивимося на сировий сектор. В ньому все хорошо, тому що ціни на українську металургічну продукцію ростуть. Все замечательно. Це такий дуже сильний рост. Ціни на українську аграрну продукцію теж ростуть. І плюс ще дуже хороші види на урожай. Коли світ рятувався від пандемії, гроші друкували всі. Такі економічні гіганти, як США, Великобританія та Франція, не виняток. Це, звісно, пришвидшить темпи інфляції, але водночас і забезпечить одужання економік, твердять експерти. Надалі переконані, розвиток світової економіки прямо залежатиме від обсягів вакцинації у світі. Це дозволить відкрити кордони, люди почнуть подорожувати, запрацює на повну сфера послуг усередині країн. Поэтому, конечно же, я думаю, будет ускоряться миграция. То есть, как только закончится проблема с вакцинацией, как только вот эти ковидные паспорта появятся, ускорится поиск людьми мест работы, лучшей жизни. Потому что многие целые страны будут покупать
людей. Якби дивно це не звучало, але незважаючи на падіння світової економіки у 2020-му, кризова ситуація породила і безліч плюсів. Пандемія підштовхнула світ до розвитку нових технологій. Під час поширення коронавірусу попит на гаджети, які допомагають керувати здоров'ям, наприклад, зріс у десятки разів. Параметри фізичної активності, температури тіла, маркер воспалення, частота дихання. Ці показники людського організму відстежує каблучка. Вона через Bluetooth під'єднується до смартфона. У медичній сфері почали використовувати безпілотники. Аби зекономити час, до прикладу, у Німеччині, дронами доправляють зразки матеріалів з лікарні до лабораторії. У наступні ж роки ті новації, до яких підштовхнула світ пандемія, будуть лише розвиватись. Рамі Лінікєв, Ігор Ковальчук, Спецкор 2+2.